Разворачивайтесь, люди! Це моя позиція. Я не можу нікого зобов'язати, але я можу там попрохати, я можу вимагати, я можу таку ідею озвучити. Я вважаю, що це досить здорова ідея, що стосується саме моніторингу громадянського. Ну, можна питання? Справа в тому, що заїздить техніка, заїздять бетономішалки. Якщо зараз проводиться хімічне закріплення ґрунтів або гідроізоляція, дайте накладну на той склад, який знаходиться в бетономішалці. Якщо це бетон, то дайте мені технологічний опис процесу саме власної гідроізоляції. Чи ви можете сформувати групу, яка буде робити таку перевірку, щоб ми один одного не пропонували? Ми завтра, завтра зможемо після обіду, бо ми зранку... Я не проти. Тобто, а тоді ми разом з поліцією приїдемо, щоб група контролювала, щоб тут не велося будівництво. Дивіться, Тетяна, те, що стосується, чому раніше не можемо дати документи, як завтра, післязавтра, це тільки тому, що ми дійсно їх надали на експертизу. Тобто я вам буду давати отривочні документи, у вас опять будуть вопроси, чому там этого є, этого нет. Добре. Я поэтому сторонник того, чтобы вы имели возможность со всем этим ознакомиться, вы имели возможность сделать свои выводы и дальше уже что-то предлагать. Потому что я понимаю следующую вещь. Вот это то, что происходит, к сожалению, не выход. Вы же прекрасно понимаете, почему здесь находится полиция. Ведется стройка не где-то в лесу, не где-то на пустыре. Ведется стройка над станцией метро. Если мы обратим внимание, вот то вот все, вот это то, что перекрыто, видите? А звит козырек, кстати, это, подходит. Звит козырек, вот симметрично. Это предусмотрено их проектом. Я хорошо. Же не можно то, что... вопрос такой, да. Товарищи? Вот скажите, пожалуйста, любая стройка, она должна иметь генплан. Ну, вот план какой-то, который в каком-то институте. Где этот план, проект? Где? Я, видимо, даже посетил забыть. Ну, да. Вот где я. Вот я хочу, да, чтобы мне не надо. Что я могу предоставить. Нам с вами из полиции, мне кажется, что нема сперечатися. Є два варіанти. Тут поставити двох-трьох людей, які будуть спостерігати, щоб тут не велося будівництво, і домовитися, щоб тут не велося будівництво, спорудження нових якихось конструкцій, сваї і так далі. Да, тільки те, що метро стосується. Як це, от, я, наприклад, я не можу... Ну, це треба спеціалістів знайти. Да. Я думаю, мешканці знайдуть. А друге, це треба розносити Київраду, поки вони не скасуються рішення. Поліція цього... Це треба просто всім приходити, окупувати Київраду і не виходити звідти, поки вони не скасують цю оренду. Бо ясно, що, те, що стосується моніторингу, як тільки в них не буде права на оренду землі, в них не буде права тут перебувати. І тоді ми можемо їх винести, і поліція допоможе. Є другий варіант. Тут біда, ну снесет, снесет народ забор. Тут паркан не відновлять. Ну так об этом речі. Тут поставити людей, які будуть просто дивитися, щоб не було будівництва. До утра, до утра подумати. Ну це з області дуже важко досяжного, тому що от вони скажуть, а це не будівництво труби. І от бетон ми не будуємо. Ну, треба знайти людей, які розбирають. Так, ну ми якими словами маємо наші люди? От ми скажемо, бетон. Не гідроізоляція, вони скажуть, дура, гідроізоляція, Ну, ну, я розумію, але краще, щоб тут були ваші представники, да, ніж що їх не було. Да, так, безумовно, це безумовно. Я не считаю, что мне нужно. Единственное, что мониторинговая группа должна действительно предполагать наличие какого-то специалиста. Добре, значит, давай все... тут завтра після обіду ви повідомляєте прізвище людей. Да. Ви тут постійно, я так розумію, з районної поліції. Я начальник управління Оболонської поліції. А, ви Оболонської поліції. Ви маєте контакт? Звісно. Тоді давайте завтра вони дають прізвище людей, які є спеціалістами, щоб вони могли сюди без перешкод приходити. Там три людини. Ну, я буду це погоджувати, потрібно робити ще один момент. Тут, крім того, що забудовано,
охоронником, це потрібно розуміти. Є ще метрополітен. Там, як я сьогодні з'ясував, 9 різних охоронків. Ми не говоримо, що вони якісь секретні бункери сюди просто на будівництво. А ви збираєте людей, ми вам допоможемо. Це Київрада, це місце, де це має бути вище. Ну це єдине місце. А у котрій? О 10-й годині замку місії наші питання будуть щодо громадських слухань виносити туди і намагатися, щоб наш протокол також врахував. Земельна комісія – це дуже добрий етап і важливий. Але ми вас підтримуємо, коли буде рішення вже самої. На завтра у самі голосування, просто вам треба, щоб було спочатку комісія, а потім вже голосування. Ми попросимо наших депутатів, щоб вони вас підтримали в цій комісії. І прийдемо вже на саме голосування в Київраді. А ви туди збираєте просто всю оболонь, це їм допоможе прийняти рішення швидше. Добре? Тоді так і робимо. А представник метрополітену так і до нас не вийшов. Він не повинен. Юрист є, не є, не є. Я знаю, що буде. Якщо люди упали, то теж. А це єдиний спосіб, що стосується саме. Порудження нового офісного центру. Прямо з завтрашнього дня. Щоб не було того, про що постійно розповідають, що це гідроізоляція, але з кожним днем ця гідроізоляція може обертатися на новий офісний центр. Друге, рішення лежить в Київраді. Дуже добре, що ви протестуєте тут, дуже добре, що ви збираєтеся, але і Кличку, і багатьом іншим депутатам Київради від цього не стає ані спекотно, ані холодно. А треба, щоб і ставало. Я, наскільки розумію, завтра ваші представники йдуть до земельної комісії. Ми зобов'яжемо депутатів від Самопомочі в цій комісії підтримати проєкт рішення про розірвання оренди цих панів, які тут почали будувати. Якщо вони втратять право на землю, тоді вони відповідно втратять право на будь-яке будівництво. Поліція з цим погоджується. Тому дуже важливо, щоб ваші представники зараз активно пробивали просто це рішення в Київраді. І коли воно буде поставлено на голосування в Київраді, там просто має прийти вся оболонь. От, чим більше людей там буде, тим більше у депутатів буде бажання зупинити це варварське будівництво і розірвати угоду про право на землю. Ми з Семеном і з Павлом Костенком обіцяємо в цей день теж бути з вами в Київраді в приміщенні для голосування. І третє. Один з вас подав до суду. Дуже важливо, щоб ви до цього серйозно поставилися. Суд може прийняти ухвалу до вирішення ще справи по суті, ухвалу про зупинення будівництва. Начальник поліції правильно каже, що для нас така ухвала є підстава не дозволяти тут будівництво, якщо ви її отримаєте. Тому цей третій шлях є не менш важливий, ніж два попередні. Отже, спостереження з боку мешканців. Ми домовилися, що поліція буде говорити з охороною і з метрополітеном про те, що був безперешкодний вхід цієї моніторингової групи. Друге, пробивання в Київраді рішення про розірвання права тут будувати і права тут мати оренду землі. І третє, судова боротьба, зокрема ухвала про зупинення будівництва на час розгляду цього важкого і огидного видовища. Добре? Какой механизм возврата станции к первоначальному виду, вот, чтобы нам вернули? Мы остановим, но нам нужно открыть два выхода. Сохранить станцию, чтобы не разрушилась дальше. Она начинает проседать, понимаете? Если будет повернуто право на землю місту, то ясно, що ти так то ясно, що місто буде зобов'язано негайно зробити тут гарну громадську площу, все ізолювати, все відбудувати. Я думаю, що ніхто не хоче, щоб тут знову цей Шанхай повернувся, та? Але це може бути просто гарний сквер на виході з метро, який дуже Смотрите, еще один момент. Вот у нас все предыдущие работы по подобным незаконным стройкам были связаны с тем, что там был какой-то противник. Ну, условно говоря, тетушки в масках, которые были людей. Что это?
Элитная, бля! Где ж полиция? Дебилы. Суки, чтобы вы в аду горели все! Что произошло? Чтоб ваша мать вас не дождалась, суки! Таня, где он? Съебался, он другой стопудово. А что случилось? А человека задавил и прямо поехал с человеком на капоте. Да и съебаться стал. Он не вернется? Не, он туда, он сначала во двор, а потом туда съебаться. Не руки убери! Ох, ты зайдут потом навіть! Ты пьё! Иди! Иди нахуй! Понял, мусор поганый? Что ты? Убирайтесь отсюда! Рука помахаешь команду! Ты будешь командовать! Пошли вон отсюда! Ты будешь командовать! Чумоход хуя, бля! Пошли вон отсюда! Продашную тварь! Тварюги! Дэвид, а кто ты? Так, ты нормально ходи, блядь. Бичара. Так за наші податки забудовники охороняють свої стройки. Тому що буде